Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кір'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійний акустичний концерт, який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії – музикант, поет Сергій Лукашов. Вітаю вас. Вітаю. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про цей концерт. Хто виступатиме, що готували, чим будете дивувати публіку? Виступатиме гурт, який називається Lumicon. Ми його віднародили знову. Ось. Це благодійний захід. Ми цим займаємось вже дуже давно. Я, як громадський діяч, відновлюю дуже багато благодійних концертів. І попри те, що артисти зараз виїжджають, попри те, що артисти зараз у наш час не виробляють майже на місцевому рівні ніякого музичного продукту, ми продовжуємо цим займатися і продовжуємо це відновлювати, тому що іншого вибору у нас немає. І все. Гурт Lumicon відновив свою діяльність. Що сталося, що було з гуртом? Чому так? Дуже багата і дуже велика історія насправді, але це все моменти, пов'язані із діяльністю кожного із нас насправді. Тому що кожен із нас має свою роботу, кожен із нас має свій особистий шлях до збагнення того, що таке музика, і до відчуття музики всередині. І до того, щоб прийти і воз'єднатися, треба пройти певний шлях. Власне, це ми і зробили. Гурт постійно міняється, і постійно міняється настрій, постійно міняються жанри. Коли нас питають про жанри, я розумію, що відповіді на це питання просто не існує, але коли я вперше побачив примітку «гурт без жанру», ось, я зрозумів, що з цим треба щось робити. Ось, і тоді я визначив вперше, ну як вперше, можливо сьогодні вперше за років 7, ось, що це модерн лірік гурт, тому що ми про сенс. Ми про сенс у ліриці, ми про сенс у сьогоденні, ми про правду, ми не про ура-патріотизм, ми про реалії сьогодення і з тим, як з цим жити. Ви зазначили, що склад гурту змінювався. Скільки разів таке відбувалось і чому? Хто саме з яких музикантів змінювався? Разів з 10, мабуть, не менше точно. Якщо отак сходу просто зазначити чому, ну це нормальні побутові речі, це називається нормальна людська безвідповідальність. Але це абсолютно нормально в історії будь-якого гурту. Ми займаємось цим давно, і я прекрасно усвідомлюю, що ми досі є ноунеймами. Чому? Тому що інді-гурти, вони так і розвиваються. Вони розвиваються поступово, вони розвиваються дуже повільно. Але ми робимо це не тому, що ми хочемо заробити і бути відомими. Ми хочемо заробити і бути відомими. Але ми займаємось цим не тому, а тому, що це просто йде зсередини. Ми просто не можемо жити по-іншому. Ось і все. Цей концерт, який ви готували, скільки до нього готувалися? Чи виникали з чимось складнощі? Чим взагалі там, які направлення, жанри, що там буде? Ми будемо презентувати новий альбом. Він поки що ніяк не називається, він не має наразі назви, але ми вперше презентуватимемо не тільки сумні пісні. Для кожного гурту є такий момент славетний, коли він починає писати не тільки сумне, тому що будь-яка творчість, вона полягає у тому, щоб писати лірику, а лірика, вона зазвичай сумна. Ось, а ми презентуватимемо не тільки сумні пісні, тому що сум, тяжість на душі, смута і весь цей настрій сьогодення, ми хочемо трошки його чимось розбавити. І розбавити не просто, а розбавити з певною метою. Тобто це не про забути війну, це не про забути героїв, це не про забути допомогу, а це про новий настрій, принципово новий настрій. Розкажіть, будь ласка, про склад Lumicon зараз, хто в гурті і чим кожен із вас особливий? чим кожен із нас особливий. Ну, дивіться, у нас є барабанщик, звуть його Андрій Гармаш. Він дуже молодий, йому 18 років. От. Він єдиний з нас дійсний музикант, тому що він навчається у консерваторії і далі буде джазовим барабанщиком. Сподіваюся, що все життя. Він так не сподівається, і я сподіваюся. Є Роман Бочка, він басист. Він у минулому чемпіон України з бальних танців. Ось. А я такий собі Сергій Лукашов, сімейний лікар, психоневролог, психіатр. Як прийшли до музики з психіатрії, з лікарської сфери? Це дуже просто. По-перше, серед лікарів дуже багато творчих людей. І це тому, що лікарська справа, а я закінчив факультет лікувальної справи і пішов на сімейного лікаря. Коли позаймаєтесь лікуванням людей, ви дуже просто зрозумієте, щоб не зійти з розуму, треба займатися ще творчістю. Це по-перше. І по-друге, це дуже і сильно пов'язані, насправді, я б сказав, не професії, а конфесії. Ось, дуже сильно між собою пов'язані. Тому це не дивно. Чи можете сказати, що ваше хобі, захоплення перетворилось у вашу сферу життя зараз? Ні, я б так не сказав. Можна так розглядати, але я б так все ж таки не говорив, тому що це дуже пов'язані між собою речі. Я б сказав, мабуть, навіть навпаки. Це одне ціле. Лікувати за допомогою музики можливо. І не тільки можливо, а важливо і необхідно робити. За допомогою музики дійсно лікуються душі. За допомогою музики дійсно лікується людське життя. Коли вперше мені сказали про те, що ти ніколи не будеш виступати на сцені, ти ніколи не будеш співати, ти ніколи не попадеш ні в які там кадри, не запросять тебе ні на який ефір, я сказав собі, а чи можу я це зробити? Я зробив, і не тому, що була така внутрішня травма мотивація, ні, а тому, що я усвідомив колись, що лікування і музика – це не різні речі, це одне і те саме, це просто різні інструменти. Дуже красиво сказала, дякую. А в чому благодійність вашого концерту полягає? У нас є 60-та евакуаційна бригада, це основний напрямок, медична евакуаційна бригада. Ми закупляємо ліки, і я особисто контролюю, куди відправляються ці ліки. Ми не довіряємо благодійним організаціям, ми не довіряємо благодійним фондам будь-яким і крупним, особливо крупним, великим. І я особисто перевіряю, як призначаються ці ліки і як вони використовуються і в якому об'ємі. Тобто закупівля, з моменту закупівлі і до моменту зборів, до моменту використання цих ліків всі етапи контролюються. Чому виникла така недовіра до благодійних фондів? Тому що у нас є така пісня, називається вона «Волонтер». Це вже під псевдонімом Знахар. Можна її знайти, називається «Волонтери». Там співається так, що є білий волонтер, а є темний волонтер. І ми дуже всі добре розуміємо, про що йде мова. Тому що є люди, які заробляють гроші і віддають їх волонтерством, а є люди, які живуть волонтерством. І ми дуже маємо добре усвідомлювати, що волонтерство сьогодні – це, ну, хліб певний. Певний хліб кожного, і кожен заробляє, як вміє, і хтось заробляє волонтерством. І ми це дуже добре маємо розуміти, ну, по-перше, тому що це просто. А по-друге, тому що це необхідно наразі контролювати свої дії, контролювати свої кроки, контролювати, куди ж подіваються наші ресурси, які ми збираємо. Тому що я вважаю, що людина, яка збирає ресурси, вона має контролювати, як вони розповсюджуються і як вони застосовуються від початку і до кінця. Ви часто проводите концерти під час війни? От за час повномасштабного вторгнення скільки вдалося вам провести концертів? Я думаю, що концертів з 30 точно, але в різних складах. І це якщо не враховувати ще організацію концертів інших. Тобто у нас є Dnipro Culture, це Dnipro культурний як організація, і за допомогою неї ми проводимо різні концерти. Ось. І нещодавно ми робили такий дуже великий збір. Ось. І дуже стараємось проводити часто. Але настільки часто, наскільки це дозволяють професії кожного з учасників. Спочатку робота, а потім вже організація. Скільки вдалося благодійних місій виконати за час роботи цих концертів, створення? Ви дуже добре розумієте, що благодійні місії – це поняття, мабуть, яке можна взяти в лапки, тому що благодійна місія буде виконана тоді, коли загарбник прибереться з нашої країни. Тому нескільки благодійних місій не було виконано. Всі ваші концерти були благодійними чи ні? Ні. Відверто можу сказати, благодійність, вона перш за все полягає у тому, який спосіб життя ти ведеш. Якщо ти ведеш благодійний спосіб життя, то вже немає значення, які ресурси свої ти розподіляєш між запитами військових. Тому не всі концерти були благодійні. Хлопці теж, вони іноді хочуть їсти, іноді навіть випити склянку води. І поки вони коштують грошей, а я сподіваюся, вони ще коштуватимуть грошей дуже довго, ось, то ми зароблятимемо частину, а частину віддаватимемо. І це цілком абсолютно чесно. Чи існує якась фінансова підтримка вашого гурту? Ні. Тільки моя праця, моя робота, моє фінансування особисте, ніякої зовнішньої підтримки я не отримував ніколи. Від публіки, які відгуки ви чуєте після концертів? Що вони вам говорять, які враження викликаєте? Якби ми чули негативних відгуків більше, ніж позитивних, ми припинили свою діяльність. Я дуже просто і критично відношуся до цього питання, але поки до нас ходять люди, поки до нас ходять ті, кому це потрібно, поки до нас ходять ті, хто дійсно не фальшиво розповідає про те, що він прийде наступного разу і приходить. Оце справжнє щастя. А коли мені дзвонять, коли мені пишуть і кажуть, що «Привіт, Сергій, у мене змінився світогляд, і я став дивитись на деякі речі по-іншому», от поки це траплятиметься, от доти ми будемо працювати. В чому родзинка? Чим саме ви змінюєте цей світогляд? Нічим, я не знаю. Я просто не в курсі. Тому що, мабуть, на це треба дивитися зі сторони. Я просто роблю натурально те, що з мене виходить. І все. Я просто просинаюсь, я не думаю, а що я робитиму сьогодні, і який текст я напишу сьогодні, і яку музику я напишу сьогодні. Ні, ми просто натурально робимо те, що робимо, і все. Сергію, на вашу думку, чому важливо проводити такі заходи, концерти у Дніпрі? По-перше, це дефіцит. Це великий дефіцит творчої активності, і я дуже добре його розумію. Тому що, по-перше, як би ми не хотіли забезпечувати країну, забезпечувати військових, треба, аби забезпечити когось, треба забезпечити спочатку себе. І це безумовно. Можна займатися самопожертвою, але це вже філософські питання більше, а є конкретні, прагматичні сьогодні. Ось, тому навіть не знаю. І анонсуйте, будь ласка, запрошуйте на ваш концерт. Коли, де? Будь ласка, це вже буде завтра, це 17 жовтня о 18:30, будинок архітектора, і ви його знаєте як театр «Крик». От на тій самій сцені, яку я дуже сильно поважаю і дуже сильно люблю, в рідній домівці народного артиста України Михайла Васильовича Мельника. Всіх запрошуємо. Free donation вхід, тому можете абсолютно вільно приходити, оцінити і вирішити абсолютно самостійно, скільки ж коштує наша творчість. Тобто ви не маєте придбати квитки, ви можете прийти безкоштовно і вже потім, і я вважаю, що саме так має бути оцінена будь-яка творчість, ми тоді вже збираємо донати. Скільки триватиме концерт? Годинку-півтори, в залежності від того, як буде налаштована аудиторія, тому що спілкування з аудиторією – це дуже важливий момент. Ось, але я людинка балакуча, я люблю поспілкуватися з аудиторією, я люблю розкривати аудиторію. Але це вже, я думаю, це вже профдеформація. Треба від цього позбавлятися, але півтори годинки. Зрозуміло. У разі повітряної тривоги є заходи безпеки? Звісно. По-перше, сам будинок архітектора і та сама зала, яка є в ньому, це підвальна зала. Тому ми вже там, у безпеці. Але всі запобіжні заходи, вони є. Дякуємо. Завітайте на концерт, чекатимемо. Бажаємо вам успіхів у його проведенні і вдячних глядачів. Дякую. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійний акустичний концерт, який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії був музикант, поет Сергій Лукашов. Для вас працювала Тетяна Кір'янова. Дивіться на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті OpenTV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».